Відкривай ти двері коляді, бо Різдво ступає на поріг в знак добра і Господньої любові, в світлій вифлеємській зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щедрі і багаті, щастя вам і довгих, многих літ!
в новім році, при святому Різдві, здійсняться всі мрії, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з дарами до вашої хати. До столу в святвечір сідав Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло, нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. Ми правдою сильні, в єднанні родиннім, небесного славим царя.